Я не знаю, чи це відбувається в Україні, але в Америці академічне середовище, ці башти зі слонової кістки, наші університети та коледжі втратили розум. Місце, яке мало бути колискою розуму, збожеволіло. Бо раніше університети були для вільного обміну думок, для аргументів та гарних дебатів, для викликів думати і думати глибоко. Раніше це було класично-ліберальним місцем, тобто вільним. Тепер університет став місцем виховання ідеологічного фашизму. Давайте я поясню, що таке фашизм. Звідки це слово походить? Я не знаю особливостей перекладу на різні мови, але англійське слово «фашизм» походить від корінного слова «фашіст». Що таке фашіст? Фашіст – це римська в'язанка прутів, які настільки міцно зв'язані, що їх не можна розламати. І ця в'язанка прутів використовується як ручка, наприклад, для сокири. Це фашіст. У давнину ця ручка була символом влади. Тобто це об'єднання, це сила єдності, зв'язаних разом. Може, це і непогано. Чому фашизм став поганим? Тому що взяли цю єдність і вимогу, щоб всі були однакові, хто належить до групи. І потім стали карати кожного, хто думає інакше. Катувати тих, хто не належав до групи через расу, стать та національність. Коли людей карати і виключати їх із суспільства, тому що вони не належать до фашіста, до цієї в'язанки, то це стає фашизмом, злим єднанням. Ось це відбувається інтелектуально зараз. Ідеологічно в наших американських університетах. Якщо ви не належите до цієї в'язанки ідей, якщо ви насмілитеся вийти за цей прийнятний спосіб мислення, ми вас не будемо терпіти, ми вас виключимо, виженемо з навчального закладу, ми заборонимо вам доступ до коледжів та університетів. І це якраз зовсім не те, чим має бути коледж. І знову ж таки, я як консерватор підіймаю руку і кажу, не можна таке робити, буде поганий кінець. Ми відкрите суспільство, а така політика є причиною того, що люди спалювали книжки, тому що певна література була неприйнятна. Вони оголосили її неприйнятною. Що ми побачили під час виборів президента в США? Фейсбук, Твіттер, Амазон всі змовилися вигнати соцмережу Parler із цифрових ЗМІ. Це є цифровим спаленням книжок через неприйнятні в лапках ідеї. Це не цінності вільних людей. Це не ті цінності, які мають бути в коледжах та університетах. Але наслідки того, що люди відкинули істину з великої літери «І», це втрата свободи. Ось такі наслідки. Клайв Льюїс сказав, що можна вимірювати тільки тоді, коли маєш мірило, відмінне від того, що збираєшся міряти. Я ще раз повторю. Ти можеш вимірювати тільки тоді, коли маєш мірило, відмінне від того, що збираєшся міряти. Вам потрібен метр або лінійка для того, щоб виміряти щось. Наприклад, щоб виміряти ваш зріст або висоту стіни. Ви не можете міряти себе собою. Вам треба зовнішній приклад для вимірювання, для того, щоб зрозуміти показник.
Що в історії людства було цим мірилом? Біблія. Біблія. Цим мірилом має бути абсолютна істина, яку відкрив нам Бог. Якщо ви відмовитеся від цього мірила, його замінить щось інше, а на його місце завжди приходить влада. На це місце завжди приходить влада, якщо відкинути принципи Божої істини, Біблію.